Патріотична гра «Котигорошко-2019» у Дніпрі 24 серпня до Дня Незалежності у парку Шевченка провели гру, учасниками якої одночасно стали 150 дітей. Патріотична гра «Котигорошко» – це культурно-розважальний захід, який проходить на міському рівні вже 5-й рік поспіль. Змагатися знання українських традицій, українських звичок, кулінарії, обрядів, танців, пісень. Будуть показувати своє вміння в лялькарстві, ляльок-мотанок будуть робити. Загалом все те, що має вміти і любити справжній українець. Гра складається з квесту та розважально-концертної програми. Цього року для дітей підготували 20 локацій. Розпочався захід з урочистого відкриття, під час якого всіх привітав юний Котигорошко. Це дуже весела, спортивна локація, в котрій діти можуть проявити свої способності фізичні і командні. В першу чергу я всіх предупреждала, що за дисципліну на локації буду додавати бали. Дітки себе ведуть дуже виховано. Після представлення команд діти розпочали гру. Кожна команда обрала навмання 5 станцій, які вона має пройти та заробити бали. Одна зі станцій виглядала як схема для вишивання хрестиком українського віночка. Тут діти бралися за голку і вчилися вишивати хрестиком. Сьогодні ми показуємо вишивку хрестиком. Це національна наша традиційна вишивка. Вони всі навчаються і дуже гарно у них виходить. Для всіх учасників конкурсів підготували зону для відпочинку, концертну програму та подарунки. Після підрахунку балів переможців нагородили призами.